Сміття – чи не найактуальніша проблема сьогодення. Екологи б'ють на сполох, тверді побутові відходи – всюди. Чи не найбільше потерпають гірські річки, куди скидують непотріб, всі кому не лінь. Біда, що течія несеться в низинні райони і далі в Європу. Варто згадати лише останнє. Навесні – підняття рівня води у річках. Купи пластмасових пляшок, кольорових обгорток та іншого непотребу плили в сусідню Угорщину та Словаччину. Невдовзі береги прибрали, але проблема залишилась. Люди, судячи з усього, далі продовжують викидати сміття у воду. Хоча, наприклад, на Рахівщині його пропонують сортувати. Якщо воно органічне, воно не представляє для нас великої біди і нічого цього страшного немає, що десь захоронять. Но от інші роздільно пластик, скло, метал – це вже робиться. Я хочу вам сказати на прикладі Богданської долини, де всі голови вживають заходів по роздрібну. Я хочу тепер вже наголосити, що в Ясінянській долині так. Але, судячи з усього, досі існує проблема збуту сортованого сміття. Щодо будівництва свого переробного заводу, то тут є певні нюанси. У нас по державних будівельних нормах немає такої площі, щоб ми могли в себе побудувати сміттєпереробний завод. Саме краще, що ми можемо зробити, це так звані сміттєсортувальні площадки. Для того, аби були сміттєсортувальні площадки, ми маємо знайти збут. Певні напрацювання в цьому напрямку вже є. На сьогоднішній день до нас вже звернулися представники з Чехії, що вони мають намір забирати посортове сміття. І ми чекаємо до вересня місяця зустрічі з ними і вирішення подалі, як будемо працювати в цьому напрямку. Тож, чи вдасться вирішити цю проблему, покаже час. Проте однозначно залишаться прихильники старих методів боротьби зі сміттям – з двору в річку. Ось нещодавно житель сусідньої Тячівщини Троян Мустяце на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook оприлюднив фото, де житель Дубового викидає сміття в місцеву річку. На зауваження відповів – а куди гометати? Мій дідосяк чинив, нянюсяк чинив – усе так було та є.